Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися. Незабаром літо, сонячна погода, відпустка. Саме час запланувати собі подорож в країну, в яку вже давно хотіли поїхати. Як самостійно організувати подорож без допомоги турагентств? Про це нам розкаже Катерина Височан, мандрівниця. Доброго ранку. Доброго ранку. Насамперед ми будемо з тобою говорити про те, як зекономити на відпочинку. Дуже багато людей просто напряму звертаються до туроператорів, щоб, власне, от не зациклюватися на тому, власне, куди я поїду, і шукати готелі, шукати авіаквитки. Але ж вони не розуміють, що можна багатько зекономити на тому, щоб самостійно, власне, на послугах, так, туроператора. Все. От найперше запитання. Реально зекономити без туроператорів? І скільки це можна зекономити? Наприклад, давайте будемо мандрувати в країну Грузії. Туреччину. Так? Грузія. Ну, добре, так. Грузія. Давайте в Грузію. Грузія. Насправді зекономити можна, заощадити можна, напевно, 50%. Mm-hmm. Насправді ви платите туристичній фірмі, турагентству за свій комфорт з одної сторони. Mm-hmm. Але можна зекономити, і ти сам обираєш, куди ти хочеш, ти сам плануєш свій графік, ти ні до чого не прив'язаний. Тобто, насправді це набагато вигідніше і комфортніше. Mm-hmm. 50% – це класно. Отож, давайте сьогодні, так, ми вирішили, їдемо в Грузію. Що перед цим нам треба зробити, які документи оформити? Так, у нас повинен бути біометричний паспорт, медичне страхування, напевно, так? До речі, про біометричний не обов'язково, якщо ти йдеш саме в Грузію. От. Це може бути просто закордонний паспорт, там, ага, що віза не потрібна, угу, правда, мати. Так. Але біометрично рекомендовано, якщо не помиляюся. Рекомендовано, але не обов'язково для такої країни Грузія. Угу. Тобто більшість країн Європи взагалі в'їзд без проблем з біометричним паспортом. Угу. Так, є окремі країни, де потрібна віза, деякі країни про візу. Більшість країн зараз популярна така річ, як ти оплачуєш просто певний внесок при в'їзді. Тобто це може бути 10-50 євро. Туристичний збір. Так, туристичний збір. Але насправді з біометричним паспортом без проблем просто поїхати в будь-яку країну на даний момент. І, звісно, ти оформлюєш медичне страхування. Зазвичай цим займається туристична фірма, так, тобто, але за це вони беруть відсоток. До речі, так, досить таки великий відсоток, це не дешево. А якщо ти сам... Це якась страхова компанія повинна бути? Без проблем, ти в онлайн, в інтернеті, ага, заповнюєш своє ім'я, прізвище, просто з яке, по яке число ти хочеш страхування, і друкуєш себе вдома без ніяких взагалі... В онлайні, так? Так. Ти сказала, що саме це за онлайн-сервіс? Як він називається? Звичайно, в Гуглі просто пишеш. Google допоможе. Туристичне страхування. Зрозуміло. Онлайн. Так. Є просто безліч сайтів, які просто готові тобі допомогти. Ти обираєш лише цінову категорію, яка тобі підходить, за що ти готовий платити. Просто я за це, щоб сайти були перевіреними. Справді, це дуже важливо, бо от, можливо, якісь неперевірені сайти, і ти не знаєш, куди йдуть твої гроші. Але все-таки можна за це не переживати. Так? Можна не переживати. Це просто онлайн, ти робиш туристичне страхування в всіх відомих фірмах, які в нас знаходяться. Скільки коштує? Це може бути від 100 гривень до 1000 гривень, в залежності від кількості днів перебування в країні. Не так сильно залежить, це просто ділиться на Європу і Азію. Значить, за це ми все-таки змушені заплатити свої кошти. Далі що нам потрібно? Яка частина? Далі у нас є пакет документів, так? Ми з ним їдемо, вибрали вже країну, зараз вибираємо маршрут і вибираємо транспорт. Як ми будемо добиратися? Найоптимальніший. Так, чи це літак, чи це поїзд, маршрутка, велосипед? Якому транспорту варто віддати? Взагалі, на даний час варто надати перевагу літакам. Це набагато дешевше, зручніше. Звісно, це не буде суперідеальний сервіс. Ви просто з одної точки переправите з іншу. Швидше. Швидше, набагато комфортніше. І на даний час це є набагато дешевше. Бо зараз є безліч знижок на... Нашим телеглядачам, напевно, зараз цікаво буде дізнатися, що таке ловкости, як це функціонує, як знайти і купити квитки на ловкости. За скільки наперед, місяців чи років потрібно, власне, шукати ці авіаквитки? До речі, такий нюанс, якщо ви плануєте поїздку самостійно, це потрібно робити хоча б за місяць часу, якщо ви справді хочете зекономити. В ідеалі, взагалі, можна, наприклад, Грузія, цей напрямок, дуже популярно в МАО нашого туроператора компанії, купувати за рік вперед,
за знижкою 60-70%. Тобто це, ну, але це туроператор знижка. Для нас це зараз, власне, не в пріоритеті. Ми за це, щоб бронювати і вибирати квитки та бронювати готелі самостійно. Добре, ми вибрали, значить, лоукост. Ми бронюємо наперед. Ми в Грузію зараз не їдемо вже, ми їдемо за місяць часу. Значить, ми заходимо на лоукости, такі як Wizz Air або ж Ryanair. Так, і пояснимо людям, що це за лоукости, якщо ти маєш інформацію, що це таке. В загальному набагато зручніше є такий загальновідомий додаток, називається SkyScanner. Mm-hmm. Це пошуковик, який шукає повністю по всіх компаніях, таких як Ryanair, Wizz Air і тому подібне, їх безліч. І в різні країни є різні знижки. Тобто ти просто вибираєш напрямок, наприклад, Львів, допустимо, Париж, не знаю. Mm-hmm. І тобі просто шукає всі авіакомпанії, які є, від найменшої до найбільшої ціни. Ти вибираєш собі по ціні, по комфорту, по маршрут. Так, маршрут. Потрібно врахувати, насправді, дуже багато деталей таких. Бо, наприклад, була раз у нас така ситуація, ми купили білет в Париж той самий за 10 євро, а з самого аеропорту коштувало 40 євро доїхати. 40 євро. Автобус, так. Бо аеропорти від low-cost компаній знаходяться досить набагато далі, ніж звичайні аеропорти, і вони заробляють, насправді, цих автобусах. Тому потрібно продумувати деталі. Тобто, коли ти їдеш, які маєш, ще деталі варто враховувати? Ти маєш продумати все. Ти маєш подивитися, чи з аеропорту їде метро, чи це буде дешевше. Можливо, воно знаходиться за метрів 500, просто потрібно крутись. Чи це автобус, які ціни. В інтернеті є вся інформація до найменших деталей. Тобто, як тобі добратися до житла? Це все в Google картах також вибираєш там з аеропорту і свою адресу. Буваєш, ти пишеш кожен автобус, кожне метро, будь-який напрямок. Це твій основний помічник, можна сказати, саме як кажуть тьотя, дядько Google. От, знаю, в мене дуже багато колегів, близьких для мене людей. От, ти згадала, Катя, що за 10 євро в Париж. Я знаю, що якщо не вилітати лоукостом із Львова, можливо, є якийсь інший лоукост з іншої іноземної країни, сусідньої, це Польща. Так, саме їдеш, до прикладу, потягом у Польщу, там у Перемишль, потім ще пересідаєш собі і вже там з Варшави чи, наприклад, з іншого обласного міста, ти їдеш набагато дешевше в ту саму Францію, ніж зі Львова, і на тому ти також собі економиш кошти. Тобто, добре, розібралися, значить, лоукости, щоб бути зрозумілим, це просто найдешевші авіа, ну, можна сказати, не авіакомпанія, просто засоби пересування, так, в повітрі. Тобто, на цьому ви зекономите справді дуже великі гроші, якщо це будуть лоукости, ну, там, великі такі літаки. От, звісно, вони менш комфортніші, але на тому ви можете не переживати за свою безпеку, нормально доїхати. Там за декілька годин. Так, до, власне, свого відпочинку. Добре, значить, заходимо ми на сервіс, ми можемо зайти на сервіс того самого Ryanair і там вже в інтернеті забронювати наші квитки. Так, саме через цей насправді сайт. Тільки так і можливо зробити. Ти заходиш в додаток на своєму смартфоні, це або Ryanair, або Wizz Air. Просто вибираєш дистанцію, куди ти хочеш, і ти оплачуєш кредитною карткою. Вже на місці з дому. Окей, ми взяли, значить, квитки, покроково рухаємося далі. Якщо хтось боїться літати, є перевізники, є автобуси, так, можливо, тут є якісь варіанти, як дешевше, бюджетніше? Ну, не знаю, я зазвичай користуюся лише літаками. Ага. Бо це дешевше, якщо автобус, наприклад, хтось боїться, наприклад, літати. Це також просто в гуглі вводиш. Також є багато акцій в перевізників, так? Набагато менше, ніж, ніж на літаки. Ну, зараз більш... Отже, боремося зараз зі страхом літати і оформлюємо собі. Так, і, звісно, зекономимо немалі кошти на цьому. Окей, ми взяли, значить, квитки. Далі, я думаю, все-таки найперше треба думати за квитки авіа чи за бронювання в готелі. Що перше потрібно робити? Зазвичай це просто насправді зараз забронюєш, а не полетиш. Треба спочатку полетіти, правильно, а потім вже знайдеш, де переночувати. Може, ну, вже де вокзал, так, вокзал. Це Грузія. Це дуже важко ночувати в аеропортах, на жда вокзалах, це дуже незручно. Не можна взяти, наприклад, білет на літак, опа, десь знижка, я собі взяв, і не продумати, де ти будеш жити. Тобто, якщо ти хочеш брати білет, ти продумаєш кожну деталь від автобуса до... Ти дивишся за житло, дивишся повністю, як тобі добратися, як буде зручно, кожну деталь треба подумати. Найоптимальніші варіанти житла. Є такий додаток, сайт Booking. Booking, так, запам'ятовуємо, Booking. Друзі, Booking.com. І для більших компаній це Airbnb, це квартири.
місце, для, якщо вас їде там троє і більше людей, можливо, навіть двоє. На букінгу ти просто також вводиш країну, дати, з якої, по яку ти хочеш, хотів би ночувати, і тобі знаходить від найдешевших хостелів, де можу ночувати. Які можуть бути найдешевші в Грузії? Грузія – це взагалі дуже низькі ціни, це ще нижчі ціни, ніж в Україні, приблизно десь такі, напевно, як на Тернополі. Спокійно знімаєш собі там цілу квартиру, це в районі 10 доларів за ніч. Тобто, звісно, вона, можливо, буде не супер шикарна, не апарти, це буде звичайно. Але там будуть вікна, там будуть двері, там буде все від води. Опалення і вода буде. Хто хоче більше комфорту, може собі винайняти більшу квартиру з більшими. Але ціни будуть зовсім невеликі. Катю, основна перевага самостійних поїздок – це те, що ти сама собі обираєш, куди ти підеш, якими вулицями, який маршрут, на які найпопулярніші місця, найвідоміші там пам'ятники і тому подібне. І ось як ти рекомендуєш, або ж який найоптимальніший, найдешевший, бюджетніший варіант пересування містом? Ну, звісно, пішки, напевно, так, це найдешевше. Звісно, якщо ти можеш пішки дійти до того чи іншого значного місця, яке тобі потрібно, прогулятися, подивитися місто, між тим побачити щось нове навіть по дорозі, цікаве, це найдешевше. Другий варіант – це, знову ж, ми відкриваємо Google Maps і ми просто вводимо місце, куди ми хочемо добратися, і повністю прописується від метро, де ти можеш їхати, від автобуса кожного, яка там оплата, все пише, тобто чи там євро, чи там... Навіть ти вже собі заздалегідь можеш бюджет розпланувати і на це. Так, найвигідніше в Європі – це метро, звісно, і потрібно купувати проїзні, наприклад, якщо ти приїхав на 5 днів. Є відповідний проїзний на тиждень, можна купити. І буде дешевше. Так, можна 2-3 рази можна зекономити. Які ще витрати там нам можуть знадобитися? Їжа. Їжа. Воду, їжу звідки брати? Воду. Наприклад, дуже багато мандрівників, які були у нас тут в студії, рекомендували, наприклад, якщо ти йдеш у європейську країну, чи це, наприклад, там Норвегія, Швейцарія, навіть та сама Італія, краще все-таки мінеральну воду брати, ну, загалом воду брати з дому, якщо ти їдеш там на тиждень часу, так? Бо там дуже дорога. Наприклад, за бутилку можна віддати 10 євро. Стосовно східних країн, стосовно Грузії, от. Там взагалом, от ти згадала про те, що рівень, ну не те, щоб рівень життя, а ціни такі, як у нас, так? Тому воду ми можемо спокійнесенько купляти там. Можна десь знайти її, можливо, додаток, де найдешевші маркети, так? Найдешевші маркети, знаєш, ти приїхав в Грузію, знайшов, значить, класного посередника вже, не знаю, з Індії, і вони тобі з Індії воду везуть. Зручно. Насправді, от ви говорите про воду, ще є таке питання, якщо ти летиш лоукостом, в тебе є обмежена вага. Так. Ось. Тобто це мають бути певні розміри твоєї валізи, і вага зазвичай це 8-10 кілограм, ти не візьмеш воду з собою. Але і мамині канапки там з салатами, з котлетами. Ні, канапки треба брати завжди. Канапки поміщаються всюди. Це не рахується. А не забороняють насправді, ну я знаю, елементарно їхати, так, їхати автобусом, наприклад, в Польщу, можуть прикордонники все-таки сказати, слухай, ковбаса сьогодні заборонена, віддавай нам таку, я тебе не пропущу. Що стосовно літаків, дозволяють таке перевозити? І обмеження в їжі? Загалом в ковбасі, в мамині канапки. Є, звісно, певний список продуктів, такі як йогурти, вода та саме, з якою вони пропустять на борт літака. Але якщо це щось завакумоване, щось запаковане, тебе ніколи цього не заберуть. Але, звісно, дуже часто мене продукти викидали в літаку, не буду скривати. І ти мамі не сказала, головне, не казати мамі. Не хочу травмувати маму, але раз на раз не приходиться. Раз тобі викинуть продукти, раз... Ну, швидше вони не помітять, які у вас продукти, і не будуть їх. Отож, якщо ми, давайте, підсумуємо в Грузію, скільки нам обійдеться полетіти? Наш відпочинок, так. Залежить на три дні, давайте, хай буде так, віка на три дні. Ну, на три дні немає сенсу, бо... Давай, ну на тиждень, добре, ну окей. Ну, в загальному, якщо... По-перше, в Грузії будуть трошки дорожчі білети, бо якщо в напрямку Азії, це завжди буде дорожче. Знижки зазвичай лише в напрямку Європи, такі кардинальні знижки, що можна за євро купити, за 10 білет. В Грузію це буде вам 100 євро в районі 100 євро летіти, тому краще летіти на більше днів, на довше. Але якщо на 3 дні, тобто ти в доларів, напевно, 50-60 вкладаєшся спокійно, це з харчуванням, проживанням.
і з тим, щоб кудись ще зайти, подивитися якісь визначні місця. Так. Uh-huh. Ну, Грузія сама по собі є дуже дешева. Uh-huh. Тобто, ці дешеві. Отже, відкладаємо, друзі, гроші, формуємо, оформлюємо, організовуємо свій відпочинок, без туроператорів. Звісно, якщо ви вважаєте, що вам це посилля. Ну, я думаю, що сучасними технологіями зараз це не є важко, щоб, власне, собі от забезпечити такий відпочинок з допомогою таких сервісів, які допоможуть тобі зекономити. Це дуже круто, що у нас є така ініціатива. Знову ж таки, згадуємо про країни, там, наші сусідні, навіть якщо ти не маєш колегу з Польщі, з Австрії і так далі, в тебе є Google, ти собі ввів маршрут і спокійно дійшов до тої локації, яку ти хотів відвідати. Я, власне, дочув це все до того, що можна спокійно, бюджетно це все зробити. І дякуємо тобі, Катя, за те, що ти нам допомогла все-таки розібратися в тому, і ми переконалися, що все-таки реально, і подорожуємо, адже світ прекрасний, Україна прекрасна, можна Україною подорожувати.